Алоха, друзі, вітаю вас на нашому каналі. Нарешті сонечко на вулиці, бо у нас 3 дні йшли такі затяжні дощі і було дуже похмуро. І тому ми сьогодні вирішили вам зробити прогулянку поміж наших хвойних, котрі у нас є в нашому садочку. Тому я вас запрошую до перегляду. Я сподіваюся, що вам буде цікаво подивитися, які у нас є цікавинки. Так, і не забувайте, будь ласка, на нас підписатися, поставити нам пальці догори, бо це допомагає нам більше працювати, плідніше, цікавіше, а Ютубу допомагає продвигати наші відео. Ми переходимо до перегляду, а вам приємного перегляду. Я бажаю. Так, розпочнемо нашу прогулянку з цього квітника. У нас тут представлено декілька видів хвойних. Перше, що мені в око падає, це ця красуня туя. Вона такої кулястої форми, з таким жовтим, бачите, приростом, майже червонясті такі є кінчики. Це туя Golden Glow. Дуже наріс швидко кущик, бо ми купували цю тую в Бережнюках 3 роки тому. Вона взагалі була така мацюпуська. І подивіться, як вона вже наросла. Дуже подобається нам ця туя. Вона така тут жовта, рано навесні, із жовтими оціми ялівцями, із жовтою форзицією. Дуже красива. Так, оцей ялівець ми не знаємо, як він називається. Він, бачите, такий дуже великий. Ось такий дуже великий, дуже розкидистий. Підказує Google, що коли ми його фоткаємо, що це схоже на ялівець низький чи середній Blue and Gold. Бо він має типу і блакитну хвою, і от такі ось, бачите, жовтенькі прирости. Але влітку він, звичайно ж, становиться зеленим, не такий він яскравий жовтий. От. Але ми не впевнені в сорті. Так, це нам Google підсказав, тому ми дуже сумніваємось, що це, звісно, Golden Blue чи Blue and Gold ялівець. Дуже великий, дуже сильно розрісся. Теж ми його купували десь такого маленького розміру, десь половину, мабуть, що було цього ялівця, але подивіться, як він розрісся. Да, він у нас зростав в іншому місці, зараз вже на постійному місці в цьому квітнику, але дуже красивий. Так, далі у нас тут є ялівець Prince of Wales. Зараз він з такими приростами красивими. Бачите, такі світленькі прирости. Вони майже такого блакитного кольору, а взимку він взагалі такого, десь такого кольору. Я не скажу, що він типу шоколадний, він якийсь такий брудно-коричневий. Або сіро-коричневий, якийсь такий колір. Дуже красивий, а влітку він становиться звичайного смарагдового кольору. Теж він невисокий, бачите, не дуже високий, але він дуже сланкий, дуже стілиться по землі. Так, і тут більше у нас хвойних нема, крім цих звичайних туй. Це туя західна. Так, їх тут у нас декілька. Ось так вони в рядочок висаджені. Так, чудово, ось це. Запрошую далі вас до перегляду інших квітників. Так, тут у нас мугус зростає. Бачите, треба далеко відходити, щоб попав у вас в кадр. Бо дуже такий вже розрісся. Але почекайте. Опа! І не треба відходити. Так, дуже красивий теж сорт. Нам дуже подобається він.
Він в такій у нас припіднятій клумбі. Ми будували з таких, бачите, камінюк величезних і там. Це у нас все було в нашому садочку. Ми їх викапували, ці валуни, бо вони були дуже заглиблені в землю. Ми з Віталієм і ломом, і всім, чим хочеш, діставали ці валуни. Але, бачите, дістали. В нього, в цього мугуса, дуже великі прирости. Подивіться, дуже такі довгі. На деяких взагалі є прям ось десь сантиметрів 15, мабуть. Що. Дуже такі високі, довгі прирости. Деякі кажуть, що ці прирости треба зменшувати, обламувати десь пополам ці прирости, щоб він, пишніше становився, щільнішим, щоб він, від снігу взимку не розвалювався. Ну і від дощу. Але деякі кажуть, що не треба його сильно, не його, а конкретно, а всі хвойні, що не треба їх обривати, ці прирости, щоб було провітрювання більше. Що ви на цю думку скажете? Напишіть, будь ласка, чи згодні з тою версією, чи з іншою версією. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Так. Він в минулому році теж великі прирости дав, ми не обривали їх, ці прирости. А в цьому році ми думаємо, чи треба буде прирости наполовину обірвати, чи залишити таким, як є, щоб він наростав пишніше. Так, ходімо далі. Поруч біля мугусу, тут у нас грифіта. Сосна гімалайська, сосна гімалайська грифіта. Ось така. Взагалі вона була така коротенька, коли купили її, десь отака. А це позаминули і цьогорічні, бачите, прирости. Доволі такі великі, я не скажу, що прям великі, як у мугуса, але середні такі прирости. Хвоя така блакитна, сиза навіть, не блакитна, сиза. В деяких місцях блакитна і дуже м'яка. Так. Боже, коли вітер дув у нас тут в минулому місяці, то її так додолу хилило, я хвилювався, щоб її не поламав той вітер. Так і цю трьопала сосну, але нічого, нормально, вистояла, бачите? Ніжка така симпатична, мені дуже подобається ця сосна гімалайська. Хочеться, щоб вона швидше наросла, але прийдеться почекати. Так, біля неї Daisy White. Вона у нас зростала в іншому місці. Вже майже вся зелена. Є на верхушках тільки от світленькі ці прирости. Daisy White. І так називається через те, що вона має білі прирости. Потім вони з часом становляться зеленими. І бачите, вона більше на сонечку зелена, а та, що половина в тіні, вона така, бачите, сизувата. А нічого. Вона у нас зростала під горіхом якось, і ми її в цьому році сюди пересадили, щоб на неї більше сонця потрапляло, бо коли вона зростала під горіхом, взагалі не було видно цих білих приростів. Вони були, але не білі, а такого звичайного зеленого кольору. Ми зрозуміли, що їй там мало сонця, і тому вирішено було її забрати сюди більш на сонячну частину ділянки квітника нашого. Так, і останнє в цьому квітнику сосна шверіна. Боже, бур'яни. Сосна шверіна. Зараз, ні, давайте вернемо. Стробус. Подивіться на ці прирости. Самі великі прирости на хвої.
на будь-який із наших хвойних. Подивіться, ну це, да, звісно, і дуже багато приростів, майже на кожній гілочці. Да. Так, теж у неї м'яка хвоя, така сизувата, да, красива. Так, ходімо далі. Нарешті знайшов нормальну місцину, щоб зняти цей ялівець. Це ялівець казацький. Звичайний казацький ялівець, колючий дуже. От. Він уже наріс так дуженько був, бо був взагалі в одну таку гілочку тоненьку. Так, і поруч від моєї мами, вона нам в минулому році чи позаминулого року дарувала коніку. Їх 2 і все ще друга коніка. Ми висадили їх тут один напроти одного. Ці 2 коніки. Це звичайна коніка, зелена, не сиза, звичайна коніка. Тут вона, бачите, така пишніша, а та стрункіша, але вища за цю. Зараз підійдемо до тієї, порівняємо. Бачите, вона трошки вища через те, що в минулому році пінісетом, коли розрісся, то накрив цю коніку, і їй, мабуть, що не вистачало світла, і вона прям витягнулася. Да. А оця така пушна, така пуп. Ось зараз бачу, як на сонці краплинки, всередині коніки і червоні, і жовті, і сині просвічуються крізь хвою. Шкода, що не можна передати цю красу. Дуже красиво, слухайте. Так, тут у нас все. Ходімо далі роздивлятися, що у нас є. Наша улюблениця блакитна красуня. Зараз з такими м'якими приростами. Вони майже резинові, ці прирости. Дуже красива. Це глаука глобоза. Зараз я вам вище стану, покажу, яка вона дуже сильно розрослася. Бо була вона такою компактною, майже під форму цього п'єдесталу, в котрому вона зростає. А зараз, ну, бачите, вже і тут вилізла, і тут вилізла. Да. Дуже така блакитна. Вона взагалі колюча. Ну, всередині ось старі прирости колючі. А оці нові молоді прям такі майже резинові. Да, ось бачите, зелененькі. Це нові прирости. Дуже красива. Неймовірно рада, що у нас вона зростає в нашому садочку. Ой. Телефон чуть не впав. Так, тут поруч, біля глауки, теж такий блакитно-зелений ялівець. Бачите, прирости такі блакитні. Сам він такий трошки зелений. Сорту ми, на жаль, не знаємо. Схоже, може, на блючіп, але мені здається, що блючіп він якийсь дрібніший, можливо. Не знаю, що це за сорт, але все одно любимо його не менше за інший. Ось, бачите, який він такий теж сланкий, розрісся. Ми тут камінчик поклали, щоб спробувати, може, корінчик пусти під гілочкою, котру ми поклали на камінчик. Чи під камінчик. Да. І тут краса теж неймовірна. У нас ялиця Айсбрейкер. Так, якщо я правильно кажу. Ось о. Краса теж неймовірна. Люблю дуже ялиці. Ось вже нові прирости. Дуже мені подобаються ялиці. Взагалі їх ці качалочки. Хвоя не гостра у них, а у них вона така тупенька трошки, кінчики. І загорнуті вони всередину майже самого стебла, на котрому тримається. І виходить, що
Якщо здалеку дивитися, схоже на такі качалочки. Прикольно. Ось є прирости тут і тут. І ось. Але не дуже великі прирости, вони такі маціпуські, десь може по 2 сантиметра. Повільно вона зростатиме у нас, але нічого. На такому штамбіку. Це ж штамп. Якщо не штамп, то напишіть. Продовжуємо прогулянку. У нас тут дві такі красуні поруч зростають. Це туя складчата віпкорд. Ось такі мотузки має. Хвоїні. Бачите? Так, і вона, бачите, у нас в такому обмежувачі круглому, бо вона дуже сильно розкидалася на камінчики, на цей барвінок. І ми її підняли, щоб задерев'яніли ці трошки її хвоїнки. Так, дуже така ефектна, такий фонтан. Красивий, да. І ось, бачите, прирости такі дала. Не дуже швидко вона зростає. Ми читали, що вона така повільно зростаюча. Так, такі мотузки, дуже симпатична. Бачите? Прикол. І поруч, в такому теж п'єдесталі у нас зростає Карл. Така красуня з такими ось уже приростами. Майже вся усіяна в таких молодих приростах світленьких. Це ялинка сербська. Карл, по-моєму. Сербська? Да. Помню, що Карл, а перед ним, як правильно там казати, я вам підпишу, якщо що. Да, така кулька, пишна. Зараз м'якенька у неї ця хвоя нова. Але взагалі вона така колючка. Да, красуня. Так, і поруч у нас тут зростає наш красунчик з такими довгими голками. Подивіться на ці голки. Може десь сантиметрів 20 голків в неї. Це сосна Джефрі Джупі. Ось нові прирости такі теж. Щіточка така щільна. Ха-ха. Красива. Бачите, які довгі хвої у неї. Так. Сосна Джефрі Джупі. Неймовірно красива, теж ефектна. Так, ходімо далі. В цьому міксбордері у нас, бачите, на передньому плані теж в такому припіднятому стані зростає сосна Вінтерголд. Так, теж з приростами вся. Є воно навіть шишечки. Ось і воно. І взимку вона така прям. І взимку вона прям дуже жовта. Да. Чим холодніше, тим жовтіше вона. Да. Дуже красива. А на весну, літо вона становиться звичайного такого смарагдового кольору, як і всі сосни. Бачите, теж такі довгі прирости має. Ось. Так, красунечка. Ось так вам зараз трошки відійду. Зніму. Красунечка. Далі. Ця ялинка прям любов з першого погляду, коли я побачив, я вже не пам'ятаю, у кого на каналі побачив цю ялинку з дуже красивими червоними приростами. Зараз вони вже все стали зеленими. Де-ніде можна помітити таке ще брудно-малинові кольори, але вони вже зафарбувалися майже в зелений. Це ялинка Рідал. Вона на початку весни видає прям такі малинові прирости. І дуже вона
Мені сподобалося, я вирішив, що нам теж треба швидко в наш садочок. Ми скоро будемо її висаджувати на постійне місце. Тут вона поки що зростає, бо вчора і позавчора дощі йшли, щоб трошки в горщик проливало. Бо коли залишаєш її неполитою в горщику, то ця хвоя прям опускається. Да, і ми виставили її сюди, щоб дощик більше на неї потрапляв, щоб була зволожена в горщику. Так, теж така ось, бачите, красунечка. Дуже красива. Рідал. Ще знаю теж таку ялинку з назвою Медуза, по-моєму, і в неї теж такі є малинові прирости. Краса неймовірна на початку весни, але потім вона становиться зеленою, звичайною. І не скажу, що не привабливою, але да, просто звичайною становиться. Дуже красива. На початку весни ця рідал. Клас. Ще у нас є ось такий красунчик. Це кипарисовик Тедді. Він, бачите, такий сланкий трошки. Дуже такий розкидистий. Якщо здалеку на нього дивитися, то можна подумати, що це взагалі папороть. Бо дуже схожі у ці його гілочки на ваю у папороті. Але коли ближче підходиш, то розумієш, що це взагалі хвойна така рослина. Дуже красивий, дуже ефектний. Я бачив у одного блогера такий ж самий за формою ці хвої, але називається Чіріман чи Черіман, як правильно вимовляти, не помню. Так, але Чірімен, він більш такий колоновидний. Не такий, бачите, розкидистий, як Тедді-бер. Ой, Тедді. Це не Тедді-бер. Це ведмедик. Кипарисовик Тедді. Да, дуже цікавий, такий кучерявий. Так, красунчик. Ще один красивий ялівець. У нас тут теж в такому, бачите, кам'яному колі зростає. Це грін-карпет. Ми її купували як грін-карпет, купували в епіцентрі дуже давно, прям дуже давно, може роки 4 назад чи 5. Да. Зараз вона вся на приростах. Давно вона не давала такі красиві прирости, бо минулі роки взагалі якось ми думали, що вона застигла і не давала ніяких приростів. Але в цьому році прям майже весь килимочок, бачите, на приростах. Вона у нас в різних місцях зростала. І ми думали, що все завмерло, мабуть, що не хоче нам нічого розпускати, давати нових приростів, але ні. Бачите, ми посадили її вже сюди, на постійне місце вона тут буде зростати у нас. От. І вона прямо в цьому році, бачите, віддячила нас новими приростами. Круто. Не знаю, мені схоже, може, на цей грін-карпет, а може ні, я не впевнений. Да, така теж колюча дуже сильно. Красунечка. На цьому будемо завершувати наше відео. Така невеличка теж прогулянка у нас вийшла. У нас, звичайно, є ще звичайні ялівці. Такою колоною він зростає. Але думав, не буду вже вам показувати, бо вона просто звичайна така хвойна. От. Показав вам наші цікавинки, котрі у нас зростають в нашому садочку. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Згадали разом зі мною, що у нас зростає. От. Був радий вас бачити на нашому каналі. Дякую, що ви завітали. Дякую, що пишете чудові коментарі. Ставите нам пальці догори. Не забувайте донатити на ЗСУ. Будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.